Четвер, 2 листопада, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Три квадрокоптери DJI Matrice 30T сьогодні передав військовим міський голова Олександр Семчишин. Отримала їх бойова бригада Національної гвардії «Рубіж», спецпідрозділи Національної поліції та Сил спеціальних операцій. Загальна вартість дронів – понад 1 мільйон гривень. Це кошти платників податків. Отже, традиційно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюєте бюджет і даєте нам можливість допомагати силам оборони. Паралельно зазначу, що наразі в нас оголошено кілька великих тендерів на придбання квадрокоптерів, дронів, а також FPV-дронів. Наразі ми до кінця року плануємо ще 44 квадрокоптери DJI 3T Thermal, Autel 4 Thermal і DJI Matrix 30T. Тобто це з найдорожчого сегменту, але це насправді всі з тепловізорами, якісні і хороші квадрокоптери. А також плануємо буквально наступного тижня передати 90 FPV-дронів. І до кінця року один тендер вже оголошений, інший тендер буде оголошений наступного тижня. Ще 1100 FPV-дронів плануємо придбати і передати їх для наших сил оборони. Це все, знову ж таки, буде за кошти міського бюджету, за кошти платників податків. Дякуємо, а ми працюємо далі. Завершився прийом пропозицій першого етапу тендеру з реконструкції Хмельницького полігону твердих побутових відходів. В ньому взяли участь консорціуми компаній з Греції, Азербайджану, Лівану, Туреччини та Польщі. Наразі триває оцінка поданих пропозицій, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Впорядкування полігону буде відбуватися у кілька етапів: встановлення системи очистки фільтрату, відкриття нових карт та рекультивація. Нагадаємо, фінансування робіт відбуватиметься за рахунок грантових коштів Європейського Союзу та кредиту ЄБРР. Угоду про це було підписано ще у жовтні 2020 року. Більше 500 осіб за 3 місяці відвідали курси домедичної допомоги, які організовують волонтери захисту. Навчають робити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечі, правильно накладати турнікети. Безкоштовні заняття відбуваються щосереди на Кам'янецькій, 76. Ну, хоч щось теж треба знати, як допомогти. Тому що прийти, оці дихання я бачила, як робляться там. Це ж я тільки бачила. А застав мене це зробити, я ж ребра поламаю всі. Бо там треба і силу знати, і все на світі. Ну, перев'яжу, ну, може не так перев'яжу, тому що не знаю, де можна, як перев'язувати, де сильніше, слабіше, бо це вени, це артерії. Раніше активно долучалися хмельничани, зараз ця активність спала, тому що... Ну, на жаль, якось люди адаптуються до цих подій, хоча не варто поспішно то робити, тому що загроза завжди залишається. Акцент ми робимо на критичну кровотечу і використання турнікета. В нас різноманітна тематика, в тому числі і серцево-легенева реанімація, сторонні тіла верхніх дихальних шляхів. Ну, і ви знаєте ж, використовували під час бойових дій і по мирному населенню. У нас переселенці розповідають, які потрапили під фосфорні атаки. Вже використовують, на жаль, і хімічну зброю. По тій причині ми намагаємося охватити весь спектр, але прислуховуємося до побажань. Ну, актуальним було і залишається, і летальність саме висока від артеріальних кровотеч. У Хмельницькому стартував черговий етап обрізки аварійних дерев. Роботи виконують працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста. Сьогодні, 2 листопада, працювали у мікрорайоні Гречани на відрізку від вулиці Вокзальної до Олімпійської. Далі візьмуться за обрізку гілля на Соборній та Тернопільській. У комунальному підприємстві попереджають, у зв'язку із виконанням робіт можливі тимчасові незручності для водіїв, адже рух транспорту буде ускладнений. Завершити планові роботи мають до грудня.
Аварійні дерева відстежуються в сезон, більш це літом, і зрізаються осінньо-весняний період. Це аварійні дерева, які засохли по віку, і тому ми їх зрізаємо, щоб не було аварійних ситуацій. Є в нас відділ благоустрою міста Хмельницької міської ради, є представники і з представниками зеленого господарства, також є майстри, які відповідають, обстежують дерева, і тоді приймаємо рішення їх на зрізування. Обрізаємо аварійні гілки, а зрізування то планується на провулку Проскурівського підпілля, буде в нас на наступному тижні заплановано. Буде в нас заплановано по вулиці Соборній, є пару аварійних дерев. Також буде на Тернопільській вулиці, теж плануємо. По осені або по весні планується висадка нових дерев. Хмельницькі комунальники завершують підготовку до зими. Придбали 10,5 тонн піщано-соляної суміші та солі. І вже почали розвозити її у старостинські округи. Днями на вулицях міста встановлять 305 пластикових контейнерів для зберігання посипальних матеріалів. На прибирання доріг та вулиць Хмельницького взимку планують залучати понад 25 спецавтомобілів. 6400 це буде піщано-соляна суміш, і 4100 це буде їм чиста сіль, яка буде використовуватися для посипання доріг. На даний час піщано-соляна суміш майже заготовлена. По солі поставки проводяться. У поточному році були закуплені додаткові автомобілі. Це форди, це джаки, які будуть також використовуватися для зміни техніки, тому що частина техніки була вилучена на Збройні Сили, пішла, яка була залучалася для посипки. Для утримання вулично-дорожної мережі всього планується залучати 16 одиниць спецтехніки для очищення доріг і 9 одиниць тракторної техніки. Плюс в нас є окремо по окупляючих компаніях техніка тракторів, які будуть займатися очищенням прибудинкових територій. Комунальне підприємство по зеленому будівництву буде утримувати парки, сквери. Вони мають техніку, достатній запас паломастильних матеріалів, піщано-соляної суміш. Тобто ми готові зараз таки до розвозимо їх на наші старостинські округи, як було сказано. Підготовка триває. Молодіжна рада Хмельницького шукає помічників. Там оголосили про набір до волонтерської комісії. Запрошують активних людей долучатися, аби брати участь у реалізації соціальних проєктів і розвивати молодіжний рух у місті. Заповнити анкету можна на офіційному сайті, сторінках молодіжної ради у соціальних мережах або ж за QR-кодом. Це окрема волонтерська комісія, яка співпрацює напряму з молодіжною радою і долучається до реалізації соціальних ініціатив. Ми ділимося відповідно вже своїм досвідом, допомагаємо в усіх питаннях, навчаємо це, скажімо так, свого роду стажерство в молодіжній раді задля розвитку нашого міста і волонтерства в цілому. На наступну каденцію вони вже матимуть змогу подати відповідно свої заявки і вже матимуть досвід і відповідно пріоритет у проходженні молодіжну раду. Молодіжна рада зазвичай організовує заходи освітнього та культурно-просвітницького напрямку, і це звичайно розвиток для молоді, і це надзвичайно цікаво. Ми активно співпрацюємо зі студентським самоврядуванням закладів вищої та фахової передвищої освіти нашого міста. Відповідно, вже реалізували програму розвитку для керівників студентського самоврядування «Лідери майбутнього». Це унікальна програма, триденні тренінги, де висвітлені низка ключових тем з лідерства, проєктного менеджменту, тайм-менеджменту, взагалі основ та вміння самопрезентації і суто профільні питання, що стосуються студентського самоврядування. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19:00, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!